Плюс. Перш за все складнощі того, що ворог копався, міні-ПЛА, а також їхні артилеристи, які за більш ніж півтора року війни пристріляли кожну посадку в цьому районі. Вони знають кожен клаптик землі і тому відпрацьовують прекрасно, але ми ведемо досить таки непогану контрбатарейну роботу, знищуючи гаубиці, самохідки, а також різні типи артилерії ворога. Зараз прориваючись, от найважчі моменти вони, напевно, з дня у день. Тому що кожен день несе за собою ранок, несе за собою тяжкий бій. Ходять люди у цій формі. І до мене неоднократно підходили і дякували за захист. В Києві, в Харкові впізнавали. Бабуля одна давала яблуко, пиріжок для того, щоб в дорозі було чим підкріпитися. Люди бачать, що спартан. Все, от вони одразу впізнають. Не треба зайвих там сил, не треба там от розказувати звідки, як. Спартан. Все. Посадка за посадкою, так як у нас всього, ну, все і відбувається. Не так все легко. Кожний клаптик, кожна посадка, кожний кущ там жде хтось, когось, і наші мають туди зайти, щоб не було когось там, а були наші хлопці, наші військові. Це їхні, як сказати, підступні, можна так сказати, назвати їх керовані авіабомби, які тут практично кожних 15-20 хвилин падають. Тобто така зброя, що вона непонятно де і кого може застати. І мандраж, ну, нерозуміння того, чого чекати, але згодом звикли і, я вважаю, достойно нести свою службу. Є ради кого цю роботу робити і хочеться, щоб побистріше вона закінчилася і повернутися додому, щоб всі повернулися цілими, здоровими до своїх сімей, рідних, батьків. Свіжий? Осколок. Осколок, то десь 150-й калібр. 152-ка працювала якась. Осколок, то свіженький, десь тільки прилетів. Та де, отам не можна. Так, розрахунок, закриття.